Ви заповнюєте сюди бетон. Кожен день землетрус. Файно зробили. І так потрошки ви замінюєте ґрунт повністю під фундаментом. Вода централізована. Місячно ми це заробляли. Їдемо по людях, якщо у вас тріщини, пліснява, тече дах, проблема з майстрами, у вас нема кому будувати, ми їдемо до вас. Добрий день, знімати можна? Не вас. У вас прямо Тадж-Махал може якийсь? Схожий на Тадж-Махал. Не проїжджає фура, дребіжжи, почувається, як дребіжжить і підлога. Ну це тепер особливо, коли вже їдуть ці фури. Зараз відкладі подивимо. Тисячно ми це заробляли. А це нова тріщина, так. Да, значить так, до фур це тріщини не було. Було нормально. Тільки з'явилися ці тріщини. З'явилися в зв'язку з тим, що почали фури якось активно розширятися. Так. Да. Да. І от, ну, у нас штукатурка не дуже. Ну, що це робити? Це можна підкріпляти бетон, чи як ви це робите? Можна різні. От тако маєте продивитися хату вашу. Тако земля піде у вас. Так. Угу. Десь фундамента трошки. Так. Берете отако от вугол, є, берете отако. Тако от 1.5 метра. Тако прокопали вниз. Це підошва буде. Угу. Прокопали вниз, а тут тако в розрізі, зараз покажу. Оцей ґрунт ви вибрали, тако, це земля буде. Угу. То отако відкопуйте. Цей ґрунт вибрали, отакий кусочок, 1.5 метра. І сюди ми отако ставиться отака опалубка. Ви заповнюєте сюди бетон. Він затікає сюди, вібруєте його добре. Mm-hmm. Тут має рівно має бути. І от ви збільшуєте цю площу опори. Арматурка, але якщо буде арматурка, то збільшується ширина підошви. Арматуру тут можна вкласти нижче і сюди. Отак. Ви замінюєте цей ґрунт. І воно сюди на більш твердий ґрунт. І так хати перестають труситися і розходитися. Потім отако засипаєте землею, тут трамбуєте цією, отако засипаєте землею. А землею зверху кладете отако екструдований пінопластик. А і отако зверху бетончик заливаєте. Оце все буде матмоска. Бетончик або що у вас там буде. Mm-hmm. І на цоколь тако пінопластик вже покладіть заодно. І морозець не буде сюди проникати, от сюди морозець. Фундамент буде в сталій температурі, водичка не буде сюди йти. Бо промерзання, якщо він не глибоко, воно морозиться, трошки пучиться, трошки назад. Отаке. І так можна захватками зробити. Так стають два чоловічки, одну захватку тут зробили. І взяли тим часом і тут одну розробили захватку. Так само з тої сторони. Це так на всій довжині, чи це точечно? Дивіться, зараз покажу. Зробили. Потім це зробили, залили і зразу закидуємо землею. Закидали, і тако, коли закидуєте, оце трамбуєте. Файно трамбуєте. Тут закидали, закидали. Перейшли на ту сторону будинку, так само зробили. Так. Поки там зробили, то пройшло 3 дні, 4. Ви прийшли сюди. Отуто зробили захватку, отуто викопали, зробили захваточку одну, mm-hmm. тако. І з тої сторони. Поки ви з тої сторони доробили, потім прийшли сюди, на кут. Відкопали так куточок от сюди, відкопали цей куточок і цей куточок відкопали. Тут залили, тут залили. А потім пройшло пару днів, розкопали тут, з'єднали захваточки. І так потрошки ви замінюєте ґрунт повністю під фундаментом. Це нормальна тема. Ну це 2 стіни можна? Ну всі yeah. стіни так робиться. От зробіть кусочок, і воно трошки всядеться, там місяць-другий. Трошки тріщини можуть збільшитись, оці тут, що є. Може, але може не збільшитися. Але загальне упирання на твердий ґрунт вже буде. Бо оце цей верхній шар ґрунту, він отак плаває, бо він чорнозем, він м'який, він просочується водою. А ці тверді глимеї знизу, вони добре тримають. То вам треба копати отак під откосом, якщо глибоко. Обов'язково, щоб не завалило людину туди. Отако до підошви ви докопуєтесь, тут ви вибираєте і тут до твердого. Сюди сітку арматурну. Головне ще, коли бетон, вібратор має бути у майстрів. Оцей бетон буде штовхати вниз і тиск там створить. Угу. Він створить такий хороший тиск отут, якщо звідси лити і вібрувати. Добре, що ви цим займаєтеся, це добре. Бо шкода хати. Ти коли це зробите?
На слідуючий рік робіть ремонти. І я не гарантую повністю, що у вас хату перестане. Може, якусь вібрацію ви будете відчувати трошки. Які виходить? Взагалі, строїтелі всі грубіяни, матюкаються, з перегаром, вонючі, і все у них царапане, все заляпане. Ви що? Готуйтесь до цього, що всьому капець, а хаті буде нормально. Хаті буде нормально. Щоб ви були здорові. Будемо. Ще один день прожитий недаром, поповнення в скарбничку на дрон, користь людям, ставимо лайки і пока. Що скажеш, ти ж лучше знаєш.